підтримуємо добровольчий рух, але ми проти того, щоб використовувалася зброя в мирних населених пунктах, там, де проживають мирні люди. От. Але ми ще більше проти того, того свавілля і корумпованості нашої системи, яка допустила до цього всього, даної ситуації. Ситуація, що на Волині, що в Закарпатті, та сама абсолютно. Тільки у нас ще є ліса, ще деякі моменти, і та сама контрабанда, і ті самі органи управління і силові органи. Всі все знають, всі прекрасно все розуміють, і ви, і всі люди, що робить, що відбувається, але всі закривають очі. Да, добровольці, може, перші, вони більш згуртовані, у них вже менший порог страха перед всім. Вони виступають, звісно, в перших рядах цієї боротьби. Якщо держава не хоче боротися, а дозволяє комусь заробляти, значить туди вмішуються в першу чергу самі активні люди, так само, як вони вмішалися і в війну на Сході перші встали. Того не треба так удивлятися, розширяти очі, думати, що ж таке случилося. Вчора герої, сьогодні взялися за автомат. Один в один ті самі проблеми, які є на Закарпатській області, ті самі проблеми виникають зараз на Волині. Нова влада, яка зараз керує державою, ставить на ті самі позиції екс-регіоналів. І коли приїжджаєш сюди назад, і тут дізнаєшся, виявляється, на посаду податківця пропонують ту саму людину, держава пропонує ту саму людину, яка була при Януковичі, тримала ті схеми. На посаду Волинліса пропонують Колісника з його синами назад сюди. По земельному так само Василенка, я не знаю, ніхто питання не піднімає чомусь. А те, що ця людина з самого початку була прихлібателем, не знаю, задницю весь час лизала губернатору, і Карпюк, заступник його, ви знаєте чудово. Коли почався Майдан, він, хлопці приходили туди з правого сектора, щоб підписав заяву. Його не було, він в кабінеті заховався, під столом сидів. А потім різко йшов на лікарняне. Відсидів своє. Нормально, відсидів на лікарняному, прийшов назад на роботу, зараз працює, більше того, в нього вистачає совісті, знаючи те, що він наробив. І робив. В нього вистачає совісті подати документи на конкурс, ну, на начальника земельного. Ми висловлюємо цю позицію вперше в тому, щоб не допустити збройного вирішення даних проблем. Друга позиція. Не допустити, щоб далі було пом'якшення та забуття тих соціальних потреб сім'ям загиблих та воїнів, які отримали поранення під час проведення так званої антитерористичної операції. Фінансування для добровольчих батальйонів з держави мізерне. Якщо б не волонтери, які сьогодні забезпечують добровольчі батальйони, я не знаю, що б це було. Ну, на жаль, народ України сьогодні, можна сказати, вже видохся і змучився від цього. Третє, взяти під контроль призначення та моніторити призначення екс-регіоналів на посади, керівні посади Волинської області. Якщо держава сама призначає такі кадри і плює на думку людей, то чого тоді дивуватися, що у Львові сьогодні вночі взриваються участки міліцейські. Ми це все допускаємо, це все разом, а потім дивуємося, як знаходимо когось крайнього. Ніхто не виправдовує стрільбу в мирному місті. Ну я не думаю, що настільки там були дурні хлопці, що взяли з автоматами, ні з того, ні з цього, почали лупити по комусь. Навірно, ті автомати були взяті для того, щоб дати відпор таким самим людям з автоматами. От ми, повернувшись з фронту, чуємо таку думку, що ми, якщо воювали, ми повинні тут так само щось змінювати. І коли ми зараз чуємо від людей, що дуже як погано все, я хочу звернутися до громади, до цивільних людей, просто хай зададуть собі питання, чи не вони вина, їхня пасивна позиція, не їхня вина в тому, що зараз настільки поганий стан речей в державі. І що вони зробили, щоб було краще? Хотіли би співпрацювати з іншими громадськими об'єднаннями і, наприклад, в боротьбі з тою самою контрабандою хотіли би звернутися до представників СБУ через вас, через засоби масової інформації, що ми готові завжди співпрацювати. Що Росія робить, дає засоби масової інформації, підривають авторитет України, міжнародного світу, те саме роблять і в нас внутрі, всередині.
Отже, саме головне, навіть більше головний ворог у нас все-таки виявляється не на сході, а тут всередині. Тому що там на сході ми бачимо ворога в лице хоча б. Ну не бачимо там, бачимо звідти снаряди летять, а той буває і в лице часто ж бачимо. А тут за своєю спиною ми їх не бачимо.